Ранок 24 листопада, п'ятниці, ви, як завжди, зустрінете в компанії програми «Ранку на тисі», а потішить вас своєю присутністю Антон та Марія. До них завітає Елеонора Вишняк, яка розповість про проект «16 днів активізму проти гендерно обумовленого насильства». А також у нашій ранковій програмі, як завжди, свіжі новини, анонси, безліч цікавих гостей і телеміст із містом Лева. Отож, побачимося завтра. До зустрічі!